Мене звати Олена. 2 роки тому я приїхала з України до Німеччини з дітьми. Поліні 7 років, а Ярославу 6 років. У Ярослава розлад аутистичного спектру. Я народилася і все життя прожила в Маріуполі. Прекрасне місто, на березі моря, за яким я зараз дуже сумую. Я довгий час працювала в банку, потім у мене народилися діти. Вони у мене погодки, вони мають різницю менше року. Ми жили дуже близько до моря. До моря у нас було буквально 10 хвилин пішки, тому ми дуже часто бували на пляжі. Якщо погода була хороша і не було дощу, то ми йшли на пляж. Помітної різниці в їх розвитку не було. Тобто, приблизно до 2,5 років Ярослав розвивався як звичайна дитина. Він говорив, міг рахувати до 10. Усе було добре, і в мене навіть не виникало думки, що щось не так. Потім, у якийсь момент, він замкнувся в собі. І ми забили на сполох. Не голосно, але я вирішила піти на консультацію до психіатра. Навіть коли ми вже звернулися до психіатра, я все одно казала, що все буде добре. Наші бабусі та дідусі усі казали, що з дитиною щось не так. Я кажу, залиште його в спокої. Усе буде добре, усе буде нормально, йому просто потрібен час. Ви всі говорите, що щось не так? Ні, я вважаю, що з ним все добре, йому просто потрібен час. Психіатр мені тоді сказав, що спочатку потрібно поговорити з мамою, щоб мама це прийняла, тому що я нічого не можу зробити без дозволу батьків. 22 лютого 2022 року ми звернулися до обласної психіатричної лікарні на діагностику. Там нам одразу поставили діагноз. Ми повернулися з ним і хотіли оформити інвалідність. З діагнозом і з інвалідністю було б більше можливостей провести якусь терапію. У нас неподалік був центр, там була терапія з собаками, різні інші активності. І, як мені казали, все це можна було зараз зробити, дати йому якомога більше уроків, скоригувати його, підготувати до школи. Для мене тут це діагноз, який я тоді ще не до кінця усвідомлювала. І війна, і ми були змушені приїхати сюди. І далі вже тут. Я була тут одна, багато часу проводила з Ярославом. Це дало мені час зрозуміти, прийняти, пізнати його, побачити, що не потрібно вимагати, щоб він був таким, як інші діти, що він особливий, він інший. Тут все пішло. Депресія, прийняття, усі ці етапи. Ми все це тут пройшли з ними. Куда поехали? Ты меня целуешь? Ты такой милый. О! 24 числа ми прокинулися, збиралися йти в дитячий садок, там була репетиція, і я зайшла на телефоні у новини. Там вже в усіх чатах усі писали. Моя колишня свекруха написала: «Збирай речі і виїжджай з Маріуполя». Я кажу: «Куди їхати? Дивіться, Одеса, Київ, Харків, скрізь стріляють. Куди їхати?» Просто було дуже страшно з одного боку. З іншого боку, з 2014 року ми іноді чули вибухи, і було відчуття, що так, там трохи і заспокоїться. Останній магазин, який працював, була там кілометрова черга. Пам'ятаю, була така сірість, люди набирали воду у відра, було так страшно, ніби зі страшного фільму, ніби стався якийсь апокаліпсис. Тому що це було не схоже на наше місто, яке на березі моря, сонячне, красиве, веселе, усе було зовсім по-іншому. 3 березня ми прийняли остаточне рішення спробувати виїхати. Була мета поїхати якомога далі від війни.
Але скрізь, де ми зупинялися на ночівлю, ми їхали 5 днів до Львова, 2 дні до Дніпра, потім до Львова ще 3 дні. Скрізь, де ми зупинялися на ночівлю, були сирени, тривоги, і було морально дуже важко. Морально было очень тяжело. Вот Слава Богу, в Маріуполі ми хоч і були там тиждень, але ніколи не спускалися ні в підвал, ні у бомбосховище. Я просто не уявляю, як ми з Ярославом туди підемо. А що робити, якщо раптом зникне вода? Якщо нормотиповій дитині ще можна пояснити, що їй треба пити потрохи, по 2 ковтки, то якщо він відчуває спрагу, то я ніяк не поясню йому, що потрібно почекати, потрібно запастися терпінням. Я не розуміла, як я взагалі буду з ним у бомбосховищі, коли він ночами не спить, кричить, коли у нього там мелдаун, істерика. Ну, нас тоді взагалі з того бомбосховища виженуть. Який сенс? Тому що за зовнішнім виглядом цю інвалідність не видно. Тобто, якщо людина на кріслі колісному, це одразу бачать, розуміють, чи якщо є якісь фізичні порушення. А у Ярослава немає фізичних порушень. Ми виїхали з України до Варшави, а наступного дня мені зателефонував друг, просто знайомий, який сказав, мовляв, я знайшов тут людей, які вам допоможуть, які нададуть вам житло на деякий час. І я подумала, окей, принаймні я можу бути у безпеці з дітьми. Зараз ми живемо у Мюгельхайм, у Берліні. Це не в центрі, дуже далеко на околиці. Подобається, що тут дуже красива природа, багато озер, ліс і взагалі чудове місце, як курорт. Одна німецька сім'я надала нам кімнату, у якій ми могли жити. Я їм безмежно вдячна, що вони нас зустріли. Звичайно, взагалі не було розуміння, що вони говорять. Був такий шок. Діти вже спали, а вони питали, чого ви хочете. Я просто не розуміла. Я прийшла сюди, і я їм безмежно вдячна, тому що тут було усе, що треба для життя. Мені сказали, що є така можливість звернутися до Югендамт. І Югендамт може допомогти надати людину, яка прийде додому і допоможе, кому потрібна допомога. І ми це зробили. Людину знайшли не відразу, звичайно, тому що людей за цією спеціальністю у Берліні не вистачає. Та й плюс район дуже далеко. Але потім нам пощастило, і ми знайшли помічницю, яка з нами вже 1,5 року, з якою Ярослав дуже добре ладнає. Вона нам дуже допомагає. І взагалі я вважаю це чудово, що є така можливість, що коли я приїхала сюди, мене не залишили на самоті, а я отримала таку підтримку від держави, від Югендамт. Це дало мені можливість відвідувати інтеграційні курси, вивчати мову. І тепер, вже маючи певні знання мови, я відчуваю себе зовсім по-іншому. Я вже можу щось говорити без перекладачів, якось знаходити потрібну мені інформацію, заповнювати документи, надсилати. Документів тут дуже багато. І ще раз величезне спасибі. Чесно кажучи, я намагаюсь не зациклюватись на темі війни. З самого початку намагалась. Тому що я розумію, наскільки мій емоційний стан впливає на дітей. Коли я починаю читати новини, я засмучуюся, погано себе почуваю. І, відповідно, діти теж це відчувають, більше цікавляться. А я хочу подарувати дітям дитинство.
Коли ми приїхали, я постійно шукала якісь новини, хотіла дізнатися, чи живі мої батьки. А потім я вже побачила. Я побачила, як снаряд влучає в будинок, я бачила, що поруч упала авіабомба, потім я бачила, коли він горить. Довгий час він стояв зруйнованим, а зараз його повністю знесли. Але мої батьки довго були в Маріуполі, а потім приїхали сюди, в Німеччину. Я їх вмовила. У них був дуже довгий і важкий шлях до виїзду, і вони принесли одну річ зі згорілої квартири. Вот видишь, вообще туалет, но без унитаза. Да. Расстались. Ваня расстались. Ты вот так вот зайди, вот там вот ангелочек. Засними ангелочка, подойди. Это я его нашел, который единственная вещь, которая сохранилась. Вот. Балерина, да? Ну, она с крылышками. І ми не знаємо, яким дивом вона просто вціліла. Тепер це все, що залишилося від мого будинку. Я знаю, що багато батьків, у яких є діти з аутизмом, бояться їхати, тому що діти не терплять дороги, будь-яких змін, усього. Хочу сказати, що потрібно ще спробувати, потрібно ризикнути, подивитися, а як там, і вирішити, де буде краще дитині, де вам буде краще, де буде комфортніше. Не треба боятися дороги, потрібно дивитися далі, у майбутнє. Зараз у нас є мета – це школа. Цього року Ярослав має піти до школи. Поки він зараз ходить у садок ненадовго, всього на 3 години, тому, на жаль, я не можу вийти на роботу, тому буду продовжувати вчити мову. І в майбутньому, я сподіваюся, що зі школою все складеться, і тоді я зможу працювати. Особливо в Берліні я почуваюся дуже комфортно. Мені подобається, що люди тут можуть самовиражатися. Ти можеш вирізнятися від усіх. Усі люди різні, усі це приймають. Я вважаю це чудово. Я думаю, що у цьому плані Ярославу тут буде краще, тому що він не буде підлаштований під стандарти, що ти маєш бути тим. Ти такий, який ти є. Ми тебе так любимо. Ти можеш бути яким завгодно. Ярослав дуже добра, дуже любляча і дуже активна дитина. Йому потрібно постійно рухатися, йому потрібно постійно бігати, стрибати, кудись лізти. Так, він це дуже любить, тому ми багато часу гуляємо. Дуже часто ми відвідуємо дитячий майданчик, ходимо на озеро. Рік тому він навчився самостійно їздити на двоколісному велосипеді. Ніхто не вірив, що йому це під силу. Тепер він це дуже любить, і мені доводиться бігати за ним.